кріс. Бойові, артистичні, молоді, симпатичні. А головне – розумні. Дві команди школярів із 19 та 36 шкіл міста змагались у знаннях українських та зарубіжних письменників. Потрібно пройти 5 зупинок, відгадати всі завдання, які будуть запропоновані, і отримати пазл. Пазл – це потрібно буде скласти в кінці заходу нашого, вислів відомого італійського філософа Петрарки. Старшокласники не лише перевіряли свої знання, але й отримували досвід командної роботи. Море нових вражень і відчуттів. З дівчатами вже перезнайомилися? Ні, ще. Ну, в процесі. Локації квесту знаходились у різних відділах бібліотеки, де учням підготували цікаві завдання. Більше, щоб читачі дізналися про нашу бібліотеку, про бібліотечні фонди, також познайомилися з літературою, з книгою, ми представили цікаву виставку. Перед початком дійства бібліотекарі нагородили кращих читачів 2014 року, які замість гаджетів обирають книги. А тут ти відчуваєш книжку, ти переживаєш разом з нею, наприклад, якусь історію, коли читаєш, і якось навіть для очей краща книжка все-таки, ніж гаджети. Перемогу у квесті здобула команда 36-ї школи. Всі учасники отримали у подарунок книги. Що люблять читати юні книгомани, ми також знаємо. Останнє – це була політологія. Про вибори, партійні системи. Останнє, що я прочитала, це Анна Кареніна. Анну Кареніну? Зараз мої улюблені книжки – це, мабуть, макроекономіка.